Сьогодні на засіданні Кабміну обрали нових заступників міністерств. Серед них – діючий керівник апарату Сумської облдержадміністрації Дмитро Живицький. Його призначили першим заступником міністра розвитку громад і територій. Напрямок, по суті, те, чим я займався в Сумській обласній державній адміністрації – це регіональний розвиток, формування політик щодо регіонального розвитку і робота щодо реалізації проєктів регіонального розвитку в Україні. А хто буде керівником апарату, я не знаю, коли буде призначений новий голова ОДА, буде конкурс. За інформацією прес-служби Сумської облдержадміністрації, тимчасово виконуватиме обов'язки керівника апарату заступниця Дмитра Живицького Світлана Чаусовська.